Я обшукав ці джунглі зверху і донизу. І що я знайшов? Я дізнався про долю загублених племен і стародавню силу. Живі каміння. Така сила. Я знайду вас, свою втрату, мої брати. Я вже настільки близький до істини. Я не здамся. Ремнен II. Забуте царство. Реліз 23 квітня. Доєднуйтесь до Human Was Games та дивіться пряму трансляцію проходження, а також підписуйтесь на наш Patreon, BuyMeCoffee або спонсорство YouTube.